Добрий день, друзі. Будемо починати нашу прес-конференцію. Сьогодні будемо говорити про фальшування справ проти активістів, виклики на допити, інші утиски влади щодо громадських активістів, особливо з приводу 10 вересня. Надаю слово лідеру громадського політичного руху «Справедливість» Валентину Наливайченку. Добрий день, шановні друзі. На жаль, добрі новини на цьому закінчуються. І сьогодні рух «Справедливість», і я попросив, щоб ми з вами поспілкувалися і довели декілька дуже важливих позицій для всіх громадян України. Перше і найголовніше. За вказівкою президента Порошенка, репресії і переслідування активістів тривають. І насторожує нас і обурює нас найголовніше, що після блокування, замінування владою власного кордону, від колючого дроту до вибухівки, до зупинки поїздів, які проходили 10 вересня, далі продовжується утиск і незаконні переслідування наших людей, активістів, громадян України. Станом на сьогодні рух «Справедливість» тільки має більше 127 звернень від громадян України. Вдумайтесь, 16 громадян, які звернулися в наші правові центри, повідомляють, що вони взагалі не брали участі в подіях 10 вересня, знаходилися зовсім в інших містах України або місцях. Але навіть цим людям незаконні виклики, залякування і нас найголовніше, що нас як рух обурює, що використовує ці елементи залякування і незаконного переслідування, як влада, так і кримінальні елементи. Так звані тітушки нікуди не ділися. Побиття антикорупційних активістів від Харкова до Запоріжжя – це тільки протягом останніх декількох днів. Саме через те, що люди висловлюють найголовніше, як і ми, весь рух «Справедливість», чітку позицію проти корупції на місцевому рівні. Ми захищали і захищаємо в правових центрах, в тому числі через безкоштовну правову допомогу, кожну людину, кожного українця, який до нас звертався і звертається. Продовжуючи захищати людей від корупції на місцевому рівні – до безпосередньо тих переслідувань, які люди зазнають зараз у зв'язку, повторюсь, з переслідуваннями, які організовані стосовно активістів після акції, громадської акції 10 вересня цього року. Нас також обурює і бездіяльність влади, коли блокують незаконно дідос-атаками і іншими незаконними методами телефони безкоштовної правової допомоги, які в нас діють. Це проходило і 13 вересня, і 14, і 15. Постійно йде залякування, блокування, переслідування. Це ніщо інше, ніж зорганізоване, на наше тверде переконання, внутрішнє залякування активістів, причому незалежно як із руху «Справедливість», так і з інших політичних або громадських сил, які відстоювали громадські і політичні свободи і права на безпосередньо на кордоні 10 вересня цього року. Но разом з тим, шановні друзі, влада вдається і до найбільш небезпечних, чому і змушена сьогодні вийти і зробити публічним все те, що є вкрай небезпечним для всієї держави і для кожного громадянина. Влада за вказівкою, знову ж таки, президента Порошенка. Чому я його називаю? Тому що безпосередньо до нього і будуть деякі докази і сьогоднішні вимоги під час цієї прес-конференції. Перше і найголовніше – використання незаконно сфальшованих доказів і звинувачення людей, ні в чому не винних, у так званій співпраці з російськими спецслужбами, у так званої, знаєте, як подвійній агентурі і так далі, набрали тих масштабів, які є вкрай загрозливими. Так само я стверджую, що за сфальшованими, як правило, звинуваченнями переслідуються люди і на них незаконно навішуються ярлики. Вказівки, які дійшли вже до повного маразму, як політичні переслідування, стосувалося до останнього часу, дозвольте вам нагадати, Міхаїла Саакашвілі, Давида Секварелідзе, Костянтина Білова, антикорупційного активіста з Запоріжжя. Але і сьогодні я повідомляю також всім громадянам України, журналістам, що я отримав виклик на допит в СБУ, тобто Службу безпеки України. Цей виклик спровокований, сфабрикований за головними причинами, які, власне, президент Порошенко організував для переслідування інших активістів. Сфальшувати, сфабрикувати справу, залякати будь-кого, хто, як і я,
стає і чітко говорить, що ми боремося з корупцією. Ми будемо виявляти і змушувати владу зупиняти корупцію від самої гори до місцевого рівня. Цей власне виклик на допит я демонструю ще й для того, щоб показати насправді, як сфабрикуються провадження і будь-які фабриковані справи. Знаєте, як фабрикант на фабриці кліпає справи і скліпали, тепер нічого нема, зокрема, до Наливайченка, значить, скліпаємо на нього, що він російський агент. Я піду на допит 21 вересня. Я піду на допит з документами. З документами, які доводять дійсно про наявність зв'язків з ФСБ Російської Федерації, керівництво як найближчого оточення самого Порошенка, так і Служби безпеки України. Керівництво не рядових співробітників. Така співпраця і документи, які я сьогодні продемонструю, щоб вони раптом не згоріли, всім засобам масової інформації громадянам, для мене є обурливою і несприйнятною з головної причини. Так не можна ні брехати, ні злочинно співпрацювати з спецслужбами агресора. Але спочатку хотів би коротко нагадати, якщо Карина допоможе, власне, чому це є незаконним співпраця з спецслужбами Російської Федерації? Я одразу попрошу, щоб демонстрували перший слайд. Продемонструйте, будь ласка, перший слайд. Я просто нагадаю всім, в тому числі і владі, яка так зухвало співпрацює зараз з російськими агресорами, що ще в 2014 році я ініціював, і ми розірвали всі угоди, будь-які угоди, по взаємодії, контактам, будь-які співпраці з спецслужбами Російської Федерації, з ФСБ і ГРУ, дослівно, Російської Федерації. Це ніщо інше, ніж найголовніша перша правова відповідь, яка була ініційована мною у зв'язку з російською агресією. Угоди розірвані. Будь-яка співпраця є злочином. І до людей, проти людей, і, власне, проти українського громадянства. Але це не все. Я хочу сказати, що, власне, і дата є на цьому документі. Цей документ відкритий абсолютно. Він був відправлений мною до Верховної Ради ще 18 грудня 2014 року. Що означає? Що за 2014 рік повна була зупинка і розірвання з спецслужбами агресора будь-яких відносин, які до нас повкладались. Але це далеко не все. Я хочу також нагадати, що 4 липня 2014 року я під керівництвом власне тоді Служби безпеки, коли я працював, ініціював і контролював найголовніше два напрямки роботи. Перше – це нова українська контррозвідка, люди, які приєднались до нас після Майдану, створили і працювали контррозвідувальні групи по знешкодженню і арешту російських спецслужб, агентури, диверсантів, терористів по всій лінії фронту. Це раз. І друге. Так само я підтверджую, що починаючи з перших же місяців після Революції Гідності, нами розслідувались провадження проти керівництва і ФСБ Росії, і ГРУ Російської Федерації. Конкретніше, 4 липня 2014 року порушена була кримінальне провадження проти першого заступника директора ФСБ Росії, командувача прикордонних військ Російської Федерації. Це провадження розслідувалось і було готове для передачі в суд. Чергове питання до керівництва нашої тепер держави – чому до цього часу немає в жодному українському суді цього провадження і жоден винний або підозрюваний фігурант справи так і не притягається до відповідальності. Фігуранти ключові цієї справи – керівництво ФСБ Росії. За статтями, всі вони відомі, сприяння агресивній війні, незаконне переправлення диверсантів зброї на українську територію. І ще одне, що я хотів би нагадати, це те, що з березня 2014 року, з перших же днів агресії проти нас, саме молоді співробітники СБУ і першими пішли в бій, і перші знешкодження, арешти офіцерів, кадрових, вдумайтесь, жодного разу до цього жоден не спромігся. Але саме ці люди з 2014 року під моїм керівництвом заарештовували, знешкоджували з березня 2014 року. Я, наскільки пригадую, в березні було 5 або 6 арештів і передачі грушників ФСБ
заручників до України, власне, українських судів для притягнення до відповідальності. Я вже не кажу про сепаратистів, агентуру. Місяць від місяця, коли набирали оберти, з таких результатів було набагато більше. І все це було тільки заради одного, тому що ми розуміли, хто є агресор і проти кого треба працювати. Але що сталося далі? Я от, власне, про це вам обіцяв показати один з документів, який є доказом того, що я стверджую, що зараз відновилася співпраця керівництва СБУ під керівництвом Порошенка з ФСБ Російської Федерації. Покажіть, будь ласка, документ, підписаний заступником голови СБУ. Зараз прізвище Фролов. На Федеральну службу безпеки Російської Федерації. Для організації політичного переслідування, правильно, Наливайченка. А тепер дозвольте нагадати і повернути слайд, про який я хотів сказати, бо це ганьба, що на це дивитись. Це треба розслідувати і притягати до відповідальності. І Фролова, і хто йому дав цю вказівку. Ясно, що він сам би це не робив. Але подивіться на сайт офіційну інформацію слідчого комітету Російської Федерації. Проти Наливайченка з грудня 2014 року, зокрема і за тими результатами, про які я вам вже встиг сьогодні розповісти, і про ті чисельні результати, які здобувалися офіцерами служби протягом 2014 року тільки, з 2014 року порушено в Російській Федерації слідчим комітетом 4 кримінальних справи проти мене особисто. 4 кримінальні справи, які... за які, у всякому разі, за законодавством країни-агресора, передбачається і негайне затримання і арешт на будь-якій території, зокрема Російської Федерації. І до цього часу, наголошую, ці справи не закриті. Ці справи є нічим іншим, ніж головним доказом фабрикування проти мене і за цим викликом, і за будь-яким іншим викликом. Справи, причому фабрикування на крові, фабрикування, злісне фальшування і найголовніше, нічого іншого, ніж залякування і політичного переслідування особисто від Порошенка, ця справа, в принципі, я так розумію, на меті нічого немає. Але я готовий і до того, що і підозра, і арешти за сфабрикованими матеріалами, зафабрикованими, в тому числі з допомогою ФСБ Росії, нібито якихось свідчень, будуть від цієї влади. Тому що те, що я вам продемонстрував, насправді, з підписом Фролова, одного з керівників СБУ, вже давно в Генпрокуратурі. Я вам сьогодні доповідаю, що я не просто ж мав цей доказ або не мав. Я ненавиджу використання компроматів. Я завжди діяв і продовжую діяти. Доказ, правоохоронний орган, розслідування, притягнення до відповідальності. Так от, з липня 2016 року доказ, зокрема, співпраці з ФСБ Росії, з керівництва СБУ, за дорученням, зрозуміло, що президента діючого України, не розслідується. Ми пішли в суд, добилися рішення суду, щоб суд змусив прокуратуру нарешті відкрити кримінальне провадження. Жодного розслідування, жодного притягнення до відповідальності. Тому сьогодні ще одна вимога, і дуже важлива для мене вимога, і для всього руху «Справедливість». Ми вимагаємо від Генеральної прокуратури розслідувати нарешті це провадження і притягнути до відповідальності конкретну посадову особу з конкретним прізвищем за конкретну співпрацю з ФСБ Російської Федерації. Шановні друзі, а тепер, щоб було розуміння, чому, власне, в країні і, зокрема, на фабрикації цієї справи або фальшуванні відбуваються вкрай небезпечні процеси для всієї національної безпеки, ну, відповідно, для громадян України. Чому влада не дбає про безпеку громадян? Чому так багато фальші, брехні і немає притягнення до відповідальності те, що обурює кожного одесита, запорожця, киянина, львів'янина, навіть в таких резонансних справах, як заколоти і події агресивної війни проти нас 2 травня в Одесі. Злочини проти учасників Революції Гідності, лютий, січень 2014 року, як і грудень 2013 року. Є конкретна відповідь. І це, зокрема, я готовий і буду вимагати на будь-якому сфальшованому або не сфальшованому допиті розслідувати, тому що все рівно ми це розслідуємо, коли ви вже не будете цьому заважати.
Немає цього не журналіста, а керівництво держави, яке зараз так перестрашене і залякане. У мене є сьогодні конкретне друге питання і конкретне звернення і вимога. Незаконні перельоти літаками президента Порошенка, приватними, та його поплічників з приватного бізнесу, компанія Business Airlines, на початку 2014 року. Чіткий фактаж, прошу показати, які міжнародні вже журналісти-розслідувачі витягнули і мають і опублікували у всіх засобах масової інформації. Я виокремив головні, які ще я наполягав, щоб прокуратура і прокурори всі, вже четвертий, розпочали кримінальне провадження. Найнебезпечніше – це те, що 20 лютого 2014 року, 21 лютого 2014 року, 23 лютого 2014 року рейсами і літаками приватними і Порошенка, і його компанії приватною з Києва організовувалась і забезпечувалась втеча найбільших поплічників, найближчих поплічників і Януковича, і інших осіб. Рейси здійснювалися саме в ці дати, з 20 по 23 лютого 2014 року. Зверніть, будь ласка, увагу. В Москву – аеропорт Домодєдово. Білгород – Російська Федерація. Сімферополь, Донецьк – це так було, як покататися. Навіть в Сочі возили до Путіна в Олімпіаду всіх, хто хотів і заплатив на той час, вдумайтесь, приватні компанії Порошенка, Кононенка і інших. Для чого це важливо розслідувати? Та тому, що наша вимога за давно не тільки розслідувати кримінальне провадження, але й зараз опублікувати, хто був на борту з прізвищами, який вантаж, конкретно вказуючи, і куди був доставлений, хто приховав від українського правосуддя і від всіх учасників нас Революції Гідності, злочинців, правопорушників, фігурантів кримінального провадження, яке так до цього часу за 3,5 роки і не дорозслідувано. Особисто звертаюся. Петре Олексійовичу, дайте хід цьому розслідуванню. Оприлюдніть. Все рівно це відомо. Настав час вам показати, що дійсно розслідування ви не зупиняєте, особливо в найбільш небезпечній частині, повторюсь, сприяння втечі на літаках приватних вашої компанії з України в Росію. Хто забув, нагадую, Білгород, Російська Федерація, Москва, Російська Федерація, Сочі, територія Російської Федерації. Крім того, що ми сьогодні зазначили, ясно, що вимоги і правові запити, документи всі знаходяться вже в Генпрокуратурі. Це я свідчу для всіх громадян України і запевняю для всіх журналістів, що в тому числі і ваші незаконні переслідування або переслідування незаконні вас, обшуки в редакціях, залякування якоюсь держтаємницею, затримання журналістів, побиття журналістів, це тема наступної прес-конференції і це тема наступної боротьби руху «Справедливість». Ми вивернемо наізнанку і покажемо правду, хто вас переслідує. Нас не зупинить і мене, в тому числі, як представника руху «Справедливість» і власне демократичної опозиції, жодне політичне переслідування, в тому числі, яке організував зараз президент Порошенко в Україні. Так само, як нас і не зупинить брехня і фальсифікація фабриканта, і фабрикування фабрикантом справ з сфальшованими, або придуманими, або отриманими від спецслужб Росії матеріалами. Це все дуже серйозно. І для нас є дуже важливим, щоб все ж таки закон і справедливість в цій державі у всякому разі під нашим громадським тиском, під власне контролем журналістів почала з'являтися справедливість. Почали з'являтись покарані в українських судах, починаючи з злочинів проти Революції Гідності з лютого 2014 року. І не замовчувались, не затримувались, не зупинялися, навіть якщо на Наливайченко поки що не у владі, справи, де звинувачуються і мають бути притягнуті керівники російських спецслужб. Нарешті і керівник прикордонних військ Російської Федерації,
і збитий малазійський Боїнг, і багато інших злочинів, ви пам'ятаєте, про які я регулярно доповідав суспільству, і де ми реально висували обвинувачення, мають отримати правовий розвиток, тобто бути переданими до суду. А якщо не передаються, я переконаний, що це ніщо інше, ніж перешкоджання правосуддю в нашій з вами державі. Я б на цьому, з вашого дозволу, ту частину доказову, яку ми змогли показати, показали. Вона буде доступна вся для журналістів, для активістів. І можу тільки одне підтвердити. Ще раз, що політичне переслідування нас не зупинять. І політичні переслідування, головне, не зупинять розслідування і громадську активність для того, щоб були названі всі фігуранти, всі, хто сприяв злочинцям, сприяє, а тим більше співпрацює з спецслужбами Російської Федерації. Дякую вам, шановні друзі. Якщо є питання, я відкритий до... Валентин Олександрович, єдине хочу уточнити. Ви йдете на допит, я правильно розумію? Я підтверджую, що я йду з документами. І ці, що показали, і інші, які вважаю є дуже важливими для українського слідства, щоб нарешті в керівництві української влади агентура ФСБ і інших російських спецслужб була покарана, без щоб люди не працювали на посадах. Є ще мити. Добре, колеги, давайте спочатку за темою прес-конференції, потім, якщо буде потрібно, разом з нами тут є керівник секретаріату руху «Справедливість» Руслан Колєсніков, керівник ПДМШ Геннадій Друзенко. Тобто, якщо хочете, потім також може буде записати коментарі. Дякую, чекаємо на ваші запитання. Доброго дня, Анастасія Іванцова, телеканал ЗІК. Підкажіть, будь ласка, з приводу документу звернення до ФСБ, який ви показали, які у вас є докази справжності цього документа? Тому що ми побачили документ з одним підписом, фотографію документа. Чи є на ньому якісь розпізнавальні знаки, дати або печатки, які б могли нам всім зараз довести, що цей документ справжній, він дійсно надсилався українськими спецслужбами до ФСБ? Дякую. Цей документ є справжнім, підпис є справжній, прізвище Фролов теж справжнє на посаді, він призначений безпосередньо президентом Порошенком в керівництво СБУ. Справжність документа підтверджена тим, я ще раз повторюю, що добилися, я добивався рішення суду, щоб змусити прокуратуру почати розслідування цього правопорушення. І за рішенням суду прокуратуру змусили зареєструвати кримінальне провадження. І наскільки мені відомо, і це, повірте мені, так, в цьому кримінальному провадженні підтвердився і факт, і підпис, і дата. Тобто все, що я сьогодні кажу людям за вашою допомогою, підтверджено. Я свідомо не використовую жодного, знаєте, як напівкомпромату або компромату. Все це є доказовою базою, в тому числі той конкретний підпис і та конкретна співпраця з ФСБ Росії є доказовою базою в кримінальному провадженні вже. Чи не могли б, будь ласка, згадати, можливо, номер кримінального провадження, де фігурує саме цей документ? Я думаю, що і Карина може надати із тих матеріалів, що я готувався до зустрічі з вами. А ось 8 липня 2016 року за скаргою Наливайченка, тобто все це підтверджується, суд зобов'язав Генпрокуратуру України внести відомості до ЄДР за фактом надсилання на адресу ФСБ Росії від імені СБ України запиту номер МК-9/12. Зареєстроване кримінальне провадження, номер довгий, але на ваше запитання кажу. 42016700192. За ознаками кримінального правопорушення передбачено частиною першою статті 365 Карного кодексу України. Ми після прес-конференції, будь ласка, весь фактаж для журналістів так само віддамо. Дякую. Дякую. Колеги, будь ласка. Доброго дня. Добрий день. Назар Приходько, блогер. Хотів би запитати таку річ. Дивіться, Порошенко після страшної трагедії в Одесі, в дитячому таборі «Вікторія», ніяк не прокоментував її, ніяк не засудив халатність чиновників, ніяк не засудив корупцію, яка була безумовно замішана в цьому. А вчора, знову ж таки, в Одесі під час суду над терористами-колаборантами, коли 18 з 20 фігурантів справи 2 травня 2014 року були
відпущені з зали суду, знову ніяк не прокоментував судове свавілля, ніяк не закликав притягнути до відповідальності всіх тих і суддів, і, власне, сторону обвинувачення, яка вела слідство, прокуратуру. Як ви можете прокоментувати цю бездіяльність президента? Дякую. Я можу прокоментувати не тільки бездіяльність, але й діяльність. Діяльність полягала, на жаль, дійсно в сумному аспекті, який мають знати всі українські блогери, які чесно пишуть про будь-яку подію. Діяльність корумпована. Навколо, навіть вдумайтесь, дитячого табору відпочинку «Вікторія» для одеситів. Одесити вже це, в принципі, викопали. Давайте їх підтримаємо правдою. Найголовніше, що більше 400 мільйонів гривень, які виділялися, формально виділялися, на забезпечення протипожежної та іншої безпеки дитячого табору, були вкрадені через офшори. Чи ділився з ними, з керівництвом держави, і на які офшори відкати пішли, з цих 400 мільйонів, як ви знаєте, використано було на безпеку, вдумайтесь, менше 5%. Тобто 95%, давайте громадянам і батькам, перше співчуття висловлюємо, втратити дитину гіршого в житті не може, але втратили дітей наші громадяни через 95% вкрадених грошей з безпеки українського відпочивального центру. Чому мене це обурює? Та тому що кожне таке викрадання – це офшори. Туди гроші викрадаються українські. Мої вимоги, якщо ви пам'ятаєте, якщо ні, дозвольте нагадати, коли я навіть залишав посаду голови СБУ, тільки тому, що я бачив, як колишнє керівництво прокуратури з повної обізнаності президента України викрадало зі згорілої навіть нафтобази на офшори так само величезні відкати. Я стверджую, що тому і боремось з корупцією, що поки ми не зламаємо офшорну корупцію, і поки у владі на самій горі сидить бізнесмен і фабрикант, будуть горіти табори, ми будемо втрачати дітей, ми будемо, знаєте як, ловити тіні, а вони продовжувати збагачуватись. Має бути зламане найголовніше і повернуто хоч раз з офшорів, вкрадене ними. Це, зокрема, зумовило моє минулорічне звернення до Міністерства юстиції США. Там взялися за справу. Тут політичні переслідування. Тобто, але я, для мене головне інше. Я можу сказати, що мене ніколи не зупинить вся ця політична переслідувальна фабрикація. За наших людей, за те, щоб українці не жили в таких пригнічених умовах, спровокованих корупцією, я буду боротися. Буде боротися рух «Справедливість». Ми будемо боротися з іншими партнерами, з рухом Саакашвілі, з рухом Чумака, з громадськими активістами антикорупційними, повторюсь, від Харкова до Закарпаття. Дякую. В Одесі, до речі, у нас теж є антикорупційні партнери, і я знаю, що вони розслідують, так що будемо їх теж підтримувати. І в тому числі щодо розслідування цього випадку. Можна уточнення, будете боротися окремо, об'єднуючись, як ви бачите цю? У нас створені штаби спільних дій, ми не граємось кулуарну політику, тобто в таких штабах спільних дій діємо і будемо далі діяти. Дякую, прошу вас. Інтерфакс Україна. Скажіть, будь ласка, після подій 10 серпня, чи ви повертались на пункт Шахідні для підписання протоколу? 10 вересня я не повертався, тому що разом з іншими, разом з українським паспортом, ми пройшли через українське КПП, яке вже було відкрито. Тобто абсолютно легально. Більше того, я привітався і прийшов вздовж, ну, як і кожен громадянин України має на КПП, мимо митників, мимо прикордонників, які стояли і спостерігали, власне, і бачили і мене, і паспорт, і, до речі, зі мною був посол Лубківський, і багато інших людей, українців, які абсолютно легально зайшли і перейшли, перетнули український кордон. Що інше, якщо дозволити нагадати, те, що я побачив на КПП Шегені, на власні очі. Було перше – блокування і друге – мінування, як я вважаю, владою власної території, власного КПП. Тому що коли ми звернулись зразу з заявою до наших же прикордонників, після проходження польської сторони, тобто контролю з українськими паспортами, коли ми звернулись, ну, ви кажете про замінування, евакуюйте нас з зони вибуху. І не тільки нас. Ми бачили десятки громадян України, які стояли зліва, справа, та й самих прикордонників. Ніхто ж не евакуював. Вони, їх виставила влада за вказівкою знаєте кого. Нічим не озброєних, нічим не захищених,
так само в зону ймовірного вибуху. Наше звернення законне на підставі закону про державний кордон України. Є там стаття 9, частина 9. Ну, мали ж прикордонники вивчити закон, яка передбачає чіткі дії в умовах надзвичайного стану, критичного стану, в стані крайньої необхідності, вимушене перетинання кордону для евакуації людей, для надання медичної допомоги, можливо, і інші обставини. Тобто, вся машина брехні, яка зараз владою запущена, про те, що нібито було незаконне перетинання кордону, будь-ким, я стверджую, як безпосередній свідок подій, ніхто з громадян України не перетинав українсько-польський кордон незаконно. І законно теж не перетинав, тому що люди боялись вибуху і тікали, знаєте куди? На територію України. Власне, всі зараз відомі матеріали це підтверджують черговий раз. І після цього проходження не було ніяких вам особисто повідомлень Держприкордонної служби на правоохоронців? Виклик на допит в СБУ, я щойно сказав. Зрозумійте, використання вказано, цього випадку йде цьому... виключно як політичне переслідування. І кого? Ясно, що тих, хто звинувачує і бореться з корупцією у владі. Ось як використовує цю ситуацію влада. Тобто у виклику сказано, що це саме з цього питання. Саме за є там стаття, зокрема, про нібито незаконне перетинання кордону. Але все це в четвер я зроблю публічним, зразу як піду на допит, в тому числі. Запрошуємо. І запрошуємо. Почуєте? По-перше, на яку годину, а чи, по-друге, чи не можете сказати зараз більш-менш, які там пункти, з яких питань? Не знаю. Ясно, що мені ніхто нічого не говорить, крім залякувань. Ну, а чому мене залякувати? Я вже сьогодні почав дати свідчення. Я впевнений, що дуже уважно дивляться нашу прес-конференцію. Дуже добре. Все це вже документи, які слідчі будуть вивчати. І повірте, я добився справедливості в цій справі в тому числі. Дякую. Дякую. Колеги. Друзі, я хотів би вам подякувати за ваш час. І знову ж таки перепрошую, що новини не добрі поки що, але політичні переслідування насправді треба зупиняти в зародиші. І ми обіцяємо, що наступне спілкування з пресою буде вже з доказами, які стосуються інших правопорушень, ймовірними фігурантами яких є і ті особи, про яких ми сьогодні згадували, і інші люди в цій владі. Злочинність у владі і корупцію можна і треба зупинити. Як? Включати світло і витягати їх до відповідальності. Дякую всім за увагу. Дякуємо. Безумовно, приєднуємось, і ми вже діємо давно в штабах спільних дій по всій країні. Ми діємо зараз, до речі, і нам зараз дуже важливо зупинити репресії влади проти активістів, проти неурядових організацій, проти журналістів, які брали або беруть участь в акціях протесту проти корупції у владі. В тому числі і ті люди, які брали участь 10 вересня 2017 року в акціях, мирних акціях, захищаючи права на громадянство і Михайла Саакашвілі, і всіх громадян. Вдумайтесь, зараз, і якраз буде важливо і телеканалу це сказати, і всім громадянам почути, більше ніж 127 людей вже звернулись тільки до наших правових центрів через незаконні їх переслідування, через залякування, через виклики на допити. Одним словом, все це можна і треба зупиняти, як незаконні репресії проти людей, проти активістів, які зараз тривають. До речі, я зараз мав велику прес-конференцію в УНІАН, вона щойно завершилась, для українських і іноземних журналістів. І на цій прес-конференції ми оприлюднили ці факти, про які я сказав, і закликали владу зупинити репресивну машину. Так само я повідомив, що і я отримав виклик на допит, на який я обов'язково піду. І оскільки цей виклик розглядаю і вважаю нічим іншим, ніж політичним переслідуванням і спробую мене залякати, то я сьогодні оприлюднив ті докази, які представлю на допиті. А докази стосуються безпосередньо і доказово співпраці з спецслужбами агресора Російської Федерації, людей в нинішній владі, в нинішньому керівництві Служби безпеки України, як і інші факти, які переконаний і представив сьогодні на прес-конференції, мають бути розслідувані. І в такий спосіб, ми вважаємо, і я переконаний, можна і треба зупинити репресії, які організовані за вказівкою нинішнього президента, проти всіх активістів, які брали і будуть брати участь в акціях проти корупції, проти бездіяльності влади. Влада блокувала кордон, мінувала кордон і не пропускала ні Михайла Саакашвілі, ні нас, ні інших українців, які відстоювали право кожного українця на громадянство. А що стосується того, що зараз, які правові кроки робить Михайло Саакашвілі і адвокати, я їх повністю підтримую. І скажу вам чому.
Тому що комісія при президентові України з питань громадянства, а саме цей орган незаконно підтасував, сфальшував і освятив в лапках незаконне позбавлення громадянства України з Міхаїла Саакашвілі, саме ці люди мають бути далі і будуть обов'язково і допитані, і вони мають дати свідчення, хто їм дав вказівку діяти незаконно, порушуючи і українське законодавство, і європейські конвенції, конвенції Ради Європи про запобігання випадків апатридів. Тобто не можна позбавляти жодного з нас, українців, громадянства, якщо ми не набули громадянство іншої держави. Розумієте, про що я? Тобто не може будь-яка влада, будь-який президент взяти у вас паспорт і викинути вас через кордон. І зупиняти потяги, блокувати кордони, мінувати КПП. Ні, вже не повернетесь. Це беззаконня. І правильно діють адвокати. І я буду всіляко підтримувати такий правовий хід по захисту права кожного українця на паспорт і на громадянство.